25 людей загинули, 45 поранені внаслідок двох вибухів у столиці Афганістану – Кабулі. Серед загиблих – 9 журналістів, 3 з місцевого радіо «Свобода», 1 з афганської служби BBC. Крім того, загинув головний фотограф агентства «Франс Прес» Шах Марай, а також кореспонденти та оператор афганських телеканалів. Перший вибух пролунав близько 8 ранку за місцевим часом у районі Шашдарак. Тут розташоване Міністерство оборони, розвідка, представництво НАТО та посольство США. Другий вибух був націлений на групу журналістів, які приїхали на місце. Як сказали в поліції, смертник видав себе за телеоператора і підірвався у натовпі. Відповідальність за атаки взяло на себе угруповання «Ісламська держава». Я йшов до місця події, розмовляв телефоном зі своїм колегою, саме питав його про кількість жертв. Він сказав, що я маю прийти сам і побачити все на власні очі. І раптом я почув вибух, зв'язок перервався. Коли я прийшов на місце, усе було розкидане в різні боки.